На Донбасі за останню добу 8 разів ворог порушував режим припинення вогню. Позиції українських військових супротивники обстрілювали із мінометів 82-го калібру, заборонених Мінськими угодами. Із передової поблизу Красногорівки щойно повернулася наша знімальна група. Так починається ранок на лінії української оборони поблизу Красногорівки та Мар'їнки. Обстріли є регулярні, в принципі. Стріляють в основному зі стрілкового, от стріляли сьогодні днем і з мінометів, і з СПГ, були виходи і зі стрілкового оружия стріляють. Стріляють зі всього, абсолютно, що у них є. Доки одні бійці ведуть оборону, інші готуються оборонятися від холоду. Знову обстріл. Доводиться перечекати у бліндажі. Поруч колишній працівник військкомату Сергій майструє піч, аби не лише грітися, а й готувати їжу. Це буде печка на кухню. Будемо місто собі готувати на цій позиції для нашого повара. Ну, так от з самотнього кирпича кладу. Що вийде, думаю, що гарно все вийде, буде добра пічка. Вночі по сусідній позиції били з міномету. Тим часом над бліндажем знову лунають простріли. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.